Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Сьогодні, 26 вересня, під стінами Тернопільської обласної державної адміністрації відбулася акція «Ні капітуляції» ветеранів добровольчого українського корпусу. Що вимагали протестуючі та чи відреагували у Тернопільській обласній державній адміністрації? Дивимося далі у сюжеті. Акція розпочалася під стінами облдержадміністрації о 10-й годині. Із прапорами йдуть ветерани добровольчого українського корпусу. Віктор Тарасенко – доброволець. Майже рік був на війні. Розповідає, чому ветерани ініціювали цю акцію. Два слова можу сказати – ні капітуляції. Проти політики теперішнього уряду, теперішнього головнокомандувача, яка направлена на здачу наших територій, які були великою кров'ю відвойовані, утримані, тепер планується відведення військ. Значить, ми проти цього. Петро Касянчук – ветеран російсько-української війни. Служив у Збройних силах України за контрактом. Я рахую, що неправильно від військ зараз відійти, це зрадити пам'ять тих пацанів, які там лишилися. Один із організаторів акції – ветеран російсько-української війни, керівник обласного осередку організації «Правий сектор» Назар Сарабун. Він зачитує звернення до обласної влади, яке мають передати президенту та депутатам Верховної Ради України. Ініціювати засідання Ради безпеки з метою виконання зобов'язань Будапештського меморандуму, прийнятого підписантами, на противагу нормандському формату. Ми отримали одного з депутатів, до якого також будуть запитання, коли він обіцяє. Звернення підписує голова громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» Ігор Войцехівський. Ми категорично проти, як і всі ветерани, справжні ветерани, проти будь-яких капітуляцій, здач територій, домовлянь з ворогом. Підписи тільки почали ставити. Я підписався від імені громадської організації, оскільки я її очільником. Але там може підписатися будь-хто бажаючий. До учасників акції вийшов заступник голови облдержадміністрації Юрій Юрик. На запитання, що будуть робити зі зверненням, відповідає. Передамо далі за адресою, куди воно скеровано. Сьогодні до нашої студії ми запросили учасників акції. Це Сергій Коновал, керівник 6-ї резервної сотні ДУК «Правий сектор», та Назар Сарабун, керівник Тернопільського обласного штабу «Правий сектор». Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, запитання, хто виступив з ініціативою організувати таку акцію у Тернополі, і чи це лише в нашому обласному центрі відбулося, тому що були анонси також у Вінниці, подібні акції відбувалися всередині вересня також в Києві, чи вони мають також зв'язок? Назаре, до вас. Насправді, ініціатором акції був Сергій, так? Тобто це його ідея на даному етапі. Так, в Україні відбувалися схожі акції. Вони відбувалися вже протягом останнього року, майже кожних 3 місяці, під тими чи іншими назвами, гаслами чи закликами. Але ніколи, так як сьогодні, не була актуальна тема капітуляції. І найголовніше, ніколи, як сьогодні, не була актуальна тема об'єднання добровольців навколо власне цієї проблеми, а це здача державних інтересів. На нашу думку, ми бачили в сюжеті про те, що добровольці і не тільки, і воїни регулярних військ висловлюють єдину думку про те, що ми рухаємося не туди. Так? Вони бачать, що ми рухаємося не туди, у нас потяг їде без машиніста, і, відповідно, ми йдемо в прірву. Власне, в чому ви бачите капітуляцію? Сергію, якщо ви були учасником і організатором, де капітуляції? Ну, дивіться, давайте розглянемо такий населений пункт Станиця Луганська, де провели вже розведення військ, і, як каже теперішня влада, це має бути дзеркальне розведення військ, але по факту українські сили відвели, а ворог лишився. Тобто, що воно далі буде, дуже просто і очевидно. І, відповідно, планується далі золотий населений пункт і наступні – проводити відведення військ. І це фактично здача своєї власної території. Ворог він не буде відступати. Навіть якщо вже подивитися в самому контексті історії,
взаємовідносини між Україною і Росією. Ну, Росія ніколи не відступала. Любими способами хотіла перехитрити, щось поміняти і далі. Тобто ви вважаєте, що саме так, цей конкретний приклад, і через це ви вийшли? Тобто лише тут капітуляція, тому що розведення і виведення – це різні тільки, речі. Не тільки, це один з маленьких пунктів. Ви подивіться взагалі зараз, як на інформаційному полі пробується пропихнути в маси тема миру, мир любою ціною, просунути такі речі, як там, вже може давайте закінчимо цю війну, та вже скільки можна стріляти, там вже хай ті бойовики, які на тій території є, де є цей ворог, який вбивав наших хлопців, ну та вже ладно, якось там вже цей любов і ціною. То ви чуєте такі речі? Так, це є проблема. Ну ми сьогодні вас запросили, тобто це інша сторона, так? Тобто ми не говоримо про те, що потрібен мир за будь-яку ціну. То, власне, ці дві речі, про це можна говорити, що це були приводами до того, що ви бачите капітуляцію. Мабуть, я би додав з дозволу Сергія, так? Є цілком юридично обґрунтовані моменти, які не виконуються. Так? Якщо ми не виконуємо правила дорожнього руху, нас штрафують. Якщо ми не виконуємо певних угод, а саме ми наголошували власне, в своєму зверненні, це є Будапештський меморандум, де країни-підписанти США, Велика Британія, Росія, а пізніше Китай і Франція, дали певні гарантії, безпеки України. Ми не можемо змусити Великобританію, Китай і Штати зглянутися. Змусити ми не можемо, але ми не ініціювали жодного відповідного документу чи жодного звернення. Ми навіть не пробували з ними говорити на геополітичному рівні. Ну, до речі, сьогодні Сполучені Штати Америки посилили санкції проти Російської Федерації, можливо, після вчорашніх переговорів з українським президентом. Саме так, тема зараз дуже актуальна, вона перебиває всі інші, але посилення санкцій ніяким чином не позначилося ні на зовнішній політиці, ні на внутрішній. І все ж таки точкові такі моменти, які ми бачимо, вони не були визначені. Так? 5 років війни і добровольці досі не легалізовані. 5 років війни і сім'ями ветеранів досі ніхто не займається. Вони досі сидять на призволяще покинуті. Ми зараз маємо картину, де все ж таки близько 1500 самогубств. Так, в нас є зараз на даний час в рік. Так. Це дуже багато, це проблема, це сигнали, на які ніхто не реагує. Але чому саме зараз? Ви кажете, 5 років, ви кажете, тобто, що є тривалий термін. Так. Тому що, здається, зараз, і ніби ви апелюєте до нової влади, але ви кажете, що це не тепер, що це завжди нова, так було? Нова влада є наслідком недбальства старої влади, насправді. Ми не апелюємо до влади. Влада займається абсолютно своїми речами і відстоюваннями, на мою думку, особисто інших інтересів, але нагадувати владі про те, що є люди, яким небайдужа доля країни, потрібно. Ми готові брати відповідальність за певні моменти, так, і ми все ж таки доносимо, і не бачимо в тому нічого протизаконного, а навіть навпаки, ми поступаємо згідно чинного законодавства. Ми, як єдине джерело влади, і як люди, які були готові пожертвувати собою і в певний момент склали ту пожертву, ми готові брати відповідальність за долю країни в свої руки, а саме за якісь стратегічні моменти, бути своєрідним дорадчим органом від народу. Власне, ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання до наших спікерів, телефонуйте. Номер телефону ви можете бачити в себе на екрані. Я його також продублюю 098-49-27-499. Запитаю вас, представники яких організацій брали участь в цій акції, і що стало рушійним власне, елементом, що саме сьогодні, саме зараз ви вирішили вийти з такими вимогами і більше того палити шини під стінами обласної державної адміністрації? Ну, давайте я дам половину запитання, з якими організаціями сьогодні координувалися, то краще Назар відповість, бо він цим питанням конкретно займався. А я скажу, чому саме сьогодні? Тому що зараз все більше і більше набирає обертів оця капітуляція, все більше і більше обертів набирає поширення в маси цієї інформації. Просто якщо зараз, ну, моя така думка, що влада на даний момент вона взагалі так дивиться на реакцію людей, громадян, як вони будуть реагувати. Просто чим довше ми будемо зараз затягувати з тим,
тим потім буде гірше. То все-таки до влади ви апелювали, що діюча нинішня влада має щось робити? Ну, вона, по-перше, не має відводити війська. Це факт. Я вважаю, взагалі, якщо навіть розглядати геополітичну ситуацію, от є країна-агресор, яка на нас нападає, ну, і це просто абсолютно нелогічно, просто-напросто лишати свої позиції, відходити, щось там домовлятися. І треба зовсім перебудовувати. Тобто мінський перебудовувати формат і зустріч, яка має скоро відбутися? Ні, вона неефективна, 5 років. Ну, скільки часу триває війна, і скільки тривають ці мінські угоди, і вони вже себе просто-напросто вичерпали повністю. Вони показали, наскільки вони є неефективними, недієвими, і взагалі мають бути відкинуті. Ну, давайте ми почуємо виступ президента України на Генеральній асамблеї ООН, який відбувся вчора. Він саме говорив про те, що має бути з Донбасом та Кримом. Прошу відео до ефір. П'ять років триває війна на Донбасі. 5 років, як Росія анексувала в Україні півострів Крим. Сьогодні, коли існують тисячі сторінок міжнародного права та сотні організацій, покликаних його захищати, наша, саме наша країна, зі зброєю в руках, втрачаючи своїх громадян, відстоює власний суверенітет і територіальну цілісність. Понад 13 тисяч загиблих, 30 тисяч поранених, 1,5 мільйона людей змушені покинути свої домівки. Щороку ці цифри, жахливі цифри, звучать тут з однією лише поправкою, маленькою. Щороку ці цифри зростають. Завершення війни, повернення всіх окупованих українських територій і панування миру є моїм завданням. Але не ціною життя наших громадян, не ціною свободи чи права України на власний вибір. Саме тому ми потребуємо світової підтримки. Я розумію, всі присутні тут мають власний державний клопіт. І чужі проблеми не повинні хвилювати вас більше своїх власних. Я розумію, це життя. Але у сучасному світі, де ми з вами живемо, більше немає чужої війни. Ніхто з вас не зможе почувати себе в безпеці, коли йде війна в Україні, коли йде війна в Європі. Ну, ось ми почули меседж президента України світовій спільноті. Ну, і чути, так, і ми бачимо, що йдеться про те, щоб повернути окуповані території і Крим, і Донбас. Тому де тут також питання про капітуляцію? І, в принципі, якщо державна влада заявляє, що ми хочемо повернути, що ми повернемо ці землі, чому ми можемо говорити про капітуляцію? Угу. Не таким чином, можливо, чи що ви маєте на увазі? За що дозволи відповім, так? Ми отримали президента актора. Можливо, це для когось прекрасно. Я не можу критикувати, я не був на президентському пості, так? Можливо, на нього звалилися певні якісь труднощі, я також не можу судити. Він грає, грає добре, але в його риториці я не почув слова перемога. Формування ментальності переможців і ментальності людей, які приймають мир, це два діаметрально протилежні поняття в психології, в вихованні, в навчанні, в освіті, в культурі і взагалі в соціумі. Так? Тобто є якась ціла така ланка, яка передбачає виховання людей-переможців і людей, які прагнуть миру. Своєрідна пацифікація суспільства. Ми вже мали практики пацифікації в історії. Ми знаємо, до чого воно привело, так? В світовій історії навіть. І ми бачимо, до чого це приводить зараз. Ми говорили від імені ветеранів, так, і ми говорили про власне перемогу. Ми не говоримо про те, що ми не хочемо закінчення війни. Ми не говоримо про те, що мир – це погано. Але ми говоримо про капітуляцію в контексті отриманого нами Донбасу. Який він буде, так? Президент має свої шляхи
вирішення проблеми з Донбасом. Але це не означає, якщо ми отримуємо Донбас, що він буде український. З ким і з якими людьми до нас? Але це і не означає, що він може бути не український. Ми не можемо говорити ще про речі, які не відбулися. Абсолютно вірно. Але є вже перші посили до того, що ми бачимо закиди інформаційні, наприклад, яким чином себе поводять війська так званих ЛНР, ДНР, так? І де зараз знаходяться бійці все ж таки Збройних сил України. Так? Ми бачимо, якою ціною віддаються території, де кожен метр. Тобто людям це важко зрозуміти, але... Ви говорили особисто з людьми, які зараз відступають, так? На Сході, які відступають. Говорив Сергій, я отримую інформацію, наші хлопці там, ми воюємо як добровольці, нам забороняють, ми знімаємо шеврони, ми переховуємося, коли їздить ОБСЄ, ми просимо позиції, щоб бити ворога, так? Ми чітко розуміємо, хто там знаходиться. І, на превеликий жаль, люди втомилися від війни, якої вони ніколи і не бачили. І так, і багато людей, які долучалися до допомоги, але це не означає, що це їх втомлювало тим чи іншим. Сергій зараз знімає, наприклад, і він вчора виклав у Фейсбук відео. Вони знімають фільм «Здобули життя вічне в бою», де розповідається про загиблих воїнів, які загинули в Донецькому аеропорту, про воїнів-добровольців, про воїнів Збройних сил України. І коли бачиш просто кадри, де мама розповідає, як її син перед смертю їй телефонує і розказує, як тіла його побратимів, там жахливі картини, як їх розтягують собаки, просто крадуть. Та? І ми після того можемо говорити про мир з людьми, для яких Україна – це всього-навсього лас і шматок. Це не є державна позиція принципова зі стержнем, з принципами, з якоюсь проукраїнської сторони. Так? Це є невизначена позиція, яка, в принципі, ну, нам не говорить ні про що, ні про захист державних інтересів. І якби це не було зараз актуально, так, оцей хід капітуляції, стільки ветеранів не прийшло би просто з різних. Ми спеціально не робили ніякого політичного забарвлення на даному. До речі, такі організації були, і, типу, чи, власне, тому що пишуть в коментарях під нашими програмами про цей захід, що от Радько Василь, що це початок порошенківського путчу. Ну, знову ж таки, так, чи вам щось таке закидали, там, тому що Несвобода – це організація, націоналістична, правий сектор також пробував себе в політиці. Це організація захід якогось спрямування, і хто там був? Це є ветеранський захід. Захід організований ветеранами, так. В нас викривлене поняття політики, а в нас нація політично неграмотна, саме тому ми маємо те, що маємо. Повністю відсутна будь-яка здатність, майже повністю відсутна будь-яка здатність до аналізу. Чому акція не політична, чому ми на цьому наголосили? Взагалі, будь-які процеси, які відбуваються в країні, це політика. Тому що, якщо людина політично грамотна, вона розуміє, що політика – це мистецтво управляти державою не більше і не менше. Все інше – політиканство. Наразі ми спеціально навмисно зробили наголос на тому, що акція не політична, для того, щоб дати людям зрозуміти, що дійство не проходить під гаслами партій. Були закиди про це, про те, що це чергова акція правого сектору для приходу на вибори, хоча вибори будуть, як мінімум, так, через рік. І все ж таки короткопам'ятність і здатність до амнезії наших людей, вона просто вражає. І будь-які такі акції, вони будуть забуті, так, якщо вони не будуть мати логічного продовження. З іншої сторони, були закиди про те, що це акція під прапорами свободи. З третьої сторони, були закиди, що це початок порошенківського путчу. Так? А ми говоримо, що це волевиявлення добровольців, які не збираються мовчати, не більше і не менше. В що воно переросте, скільки областей підхоплять, ще невідомо. Але ми вже готові анонсувати якісь певні акції, так?
і на покрови, і певні якісь закономірні дії, так, впливи на політичні важення, на владу, власне, логічні впливи, адекватні впливи, цілком законні впливи для того, щоб мати такий свій своєрідний голос, для того, щоб нас дослухалися як до людей, які все ж таки свого часу, як я вже раніше говорив, готові були на все заради України. Чому під стінами ОДА? І знову ж таки запитують і в коментарях, і я вас запитую, тому що... Чому під стінами ОДА? Так, чому під стінами ОДА? Чи ви вимагаєте, щоб на це звернули увагу місцева влада? Знову-таки, політична неграмотність людей породжує такі питання. Тому що обласна адміністрація, під стінами ОДА, там же ж знаходиться так і приймальня голови все ж таки обласної ради. Основною метою звернення було до депутатів обласної ради і до голови обласної ради. Вони його отримали, звернення зареєстроване. І так працює державний механізм. Люди можуть звертатися по всій вертикалі, і аж до президента, і до міністерств. І, власне, на міжнародному, на геополітичному рівні ці звернення можуть бути почуті при певних діях правильних. Тобто ви звернулися в органи місцевої влади і в державну адміністрацію, щоб вони щось ще передали вищим органам влади? Чи, власне, щоб сесія обласної ради прийняла звернення кудись? Чи щоб вони відреагували? Тобто як це має виглядати? Це тому комплекс. Що, якщо ми говоримо зараз за капітуляцію, так, це головнокомандувач нашої країни. Здавалось би, що в обласній державній адміністрації поки що немає представника провладної партії, так, і немає до кого звертатися. З іншого боку, в Тернополі сьогодні є майже всі депутати від за команди, які можуть це швидше також передати. Можливо, до них треба було піти позвонити. Я з цієї точки зору вас запитую, тому що, здавалось би, пішли до тих, хто, напевно, також може бути на вашій стороні. Питання дуже хороше і дуже, дуже гостре. І за команда робили обіцянки, а саме депутат від, власне, від Тернопільського округу, так, Андрій Богданець, робив певні від себе заяви, дуже гучні, на початку передвиборчої кампанії, про те, що він буде всіма можливими методами. В першу чергу його головним пунктом це є, власне, легалізація добровольців, тому що він нібито сам приймав участь у війні. Я не буду судити, я не маю ні заперечень, ні фактів. Але вже по роботі, власне, ми не бачимо жодного законопроекту. Але ви до нього зверталися? Ініційованого. Це була його ініціатива. Ну, власне, але тепер, перед тим, як акцію провести, запитати, він же є, напевно, в Тернополі. Зараз йде робота на окрузі в народних депутатів. Абсолютно. Якщо людина сказала, і для того не зробила навіть буквально паперового звернення, так, ну, тобто законопроекту не ініціювала, не обговорювала, не зустрічалася, на даному етапі зустрічатися з людиною, яка не брала участі в громадському житті Тернополя ніколи, не пропонувала жодного проєкту. Не будемо проєкту, обговорювати пана Богданця, бо його немає в ефірі, і він не може апелювати. Це причина, чому ми не звернулися. Так? Тобто немає якоїсь довіри ветеранського середовища, на жаль. Можливо, поки що, можливо, будуть якісь кроки, і ми б хотіли, щоб вони були насправді. Ну, все-таки, чи задоволені ви результатом того, що вам відповіли сьогодні, тим, хто до вас вийшов з державної адміністрації, і що будете робити далі, чи всеукраїнські акції? Сьогодні, в принципі, так, я вважаю, що ми маємо хороший такий зв'язок взагалі з людьми, з громадою, дуже гарно відреагували люди, якщо такого аналізувати взагалі. Ну, я, звісно, недовольний, але їх порівняно дуже шини для чого палити, так? Тобто працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій залучати. Тобто, власне, порушення правил благоустрою, наскільки я знаю, у вас ви нічого критичного не сталося, я вважаю. Насправді не настільки критично, але якби всі структури не надзвонювали і не нагадували про те, чи будемо ми щось палити, чи ні, може, ми б і не палили, та? Може, то й не ми палили. Але ситуація зовсім в іншому. Це нагадування про те, що є різні методи все ж таки демонстрації. Так, це демонстрація, це штраф, так, це неправильно. Але якщо
людина іншим способом не може почути. А люди стукалися дуже, дуже давно, дуже багато. І не тільки одні ми проводили акцію проти капітуляції, так? Ми просто в теперішньому контексті. Власне, там йшлося про формулу Штайнмаєра, і, тобто, ніби інші вимоги. Штайнмаєра, так. Тобто до Штайнмаєра, формула Штайнмаєра, вона є неіснуюча, її ніхто не бачив, її ніхто не знає, її ніхто, не, власне, не сформулював досі. Тому це ще один закид на перевірку, чи люди це зможуть освоїти чи ні, оцю формулу Штайнмаєра. Ну, ми вас почули, але що далі, якщо вас не почують, то почуються українські акції, що залучаться? У нас наступний крок дуже чітко. Ми будемо ініціювати аналогічні акції в інших областях, це раз. Далі, коли буде сесія міської ради, ми туди прийдемо промоніторити, як відбувається наше подання, як воно розвивається, як люди, депутати... Сесія обласної ради. Так, обласної ради звернулися. Як будуть голосувати. І ми будемо робити аналогічно вже таку всеукраїнську акцію 14 жовтня на Покрові в Києві. Ну, це якраз буде тематичне свято, я вважаю, всі захисники вітчизни України, які будуть, вони можуть приїхати туди, долучитися до того дійства, через те, що треба робити і локально, і централізовано. Ну, власне, почули ми вашу позицію, як відповідь на те, що сьогодні під стінами Тернопільської обласної державної адміністрації палали шини, запалили їх учасники акції «Ні капітуляції». Правильно, я кажу, так? Таких хтось серед учасників, напевно, їх запалив. Основні вимоги таки, скажімо коротко, «Ні капітуляції», тому що, на думку учасників, зараз відбувається, як ви кажете, з ваших слів, крок до миру, а не до перемоги. Правильно я? Власне. Вірно озвучила найкраще, так підсумувала те, що про що говорили ми сьогодні. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.